Збільшувати кількість техніки, збільшувати кількість людей, працівників, збільшувати кількість матеріалів, які необхідні. Ми розуміємо, що тільки початок зими, і зима може бути абсолютно різною із року в рік. Тому треба бути готуватися до найгірших умов і чекати, кажу, в її і з нею дуже оперативно справитись. Ну, як ви бачите, неділя минула, показала, що всі механізми, всі дорожні організації готові до того, щоб зустріти зиму. Але ця зима була саме надзвичайною ситуацією, тому що комплекс сніг, ожеледь, вітер, пориви вітру до 30 метрів в секунду. Ми розуміємо, що це негода такого всеукраїнського масштабу. В цілому дорожні підприємства готові, механізми та матеріали, матеріально-технічна база є наявна, розвезена там по всім виробничим базам в межах Одеської області.